Водить у боргову яму, незаконно продає нерухомість та багато інших порушень. У цьому у своїй статті Віталій Чорненький звинувачує керівництво Івано-Франківського ліспромкомбінату. І відповідне звернення він подав до військової прокуратури, але каже, поки відповіді не отримав. Я прошу військову прокуратуру дати оцінку діям Гринника. Не проходить і 5 днів. Пан Гринник тут і представник військової прокуратури тут. Немає ніякого відповіді на мою заяву. Правда? Немає. Є подана, вона зареєстрована у встановленому порядку, відправлена заказним листом. Так? І пан Гринник дає оцінку моїм діям. Я хочу, щоб це прокоментувала прокуратура. Проте, за словами виконуючого обов'язки директора ліспромкомбінату Петра Гринника, за цей рік підприємством сплачено всі податки і жодних боргів немає. Також, за словами керівника, за минулий рік ліспромкомбінат забезпечив 50% усіх дров в АТО. Розвалити чи на банкрутство це післати. І йшла мова про те, що 10 мільйонів зробив боргів. Заступник військового прокурора Володимир Гуділін запевнив, що минулого року і справді вдалося розтермінувати існуючі борги. Що ж стосується недоліків і порушень, то вони не носять системного характеру. Ми постійно десь стикаємося з тими питаннями, які виникають в роботі ліспромкомбінату. Стосовно минулого року, насправді була пророблена певна робота представницького характеру щодо розтермінування податкової заборгованості, яка виникла за попередні періоди, що дало змогу уникнути її нарощення і десь побачити перспективу її погашення. Також Петро Гринник каже, всі ці матеріали є неправдивими, а їх автори намагаються просто скомпрометувати його та нанести шкоду підприємству. Ми працюємо над тим, що, мабуть, будемо подавати на ту публікацію в суд. Ще не вирішили, але вже юрист збирає матеріали, все і так далі. Чи насправді це так, покаже слідство, а ми і надалі будемо стежити за розвитком подій. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.